На Сумщині завершили збирання ранніх зернових та технічних культур. Про підсумки цього тривалого періоду роботи сільськогосподарських товаровиробників розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак. У нас до збирання підлягало понад 210 тисяч гектарів зернової групи ранньої. Це, зокрема, пшениця, ячмінь, жито, вес, горох, які займали найбільші частки у відповідних посівних площах. За підсумками збирання ми отримали валове виробництво, яке перевищує 1,1 мільйони тонн. Порівняно з минулим роком, цьогорічні посівні площі на Сумщині скоротилися на 14%, адже землі, які знаходяться близько до кордону з ворогом, щодня зазнають обстрілів і є надто небезпечними для обробітку. У зв'язку із цим, незважаючи на те, що ми мали вищу врожайність з одного гектару, яка сягала подеколи 5-6% порівняно із минулим роком, ми все ж таки мали менший валовий збір цих зернових культур. Разом з тим, слід відмітити те, що озимий ріпак – це технічна культура, яка відноситься теж саме до ранніх культур, мала вищі показники, порівнюючи з минулим роком. Посівна площа була в цьому році більшою на 50%, і валове виробництво ми отримали більше, порівнюючи з минулим роком, на 60%. З площі 47,6 тисяч гектарів даної культури ми зібрали понад 168 тисяч тонн врожаю. Даний результат, він є відповідним до тієї ситуації, яка склалася в нас в області. На порядку денному у сільськогосподарських підприємств питання пов'язані з подальшою реалізацією та зберіганням агропродукції нового врожаю. В зв'язку з тим, що наразі є ускладненим експорт зерна через блокування роботи чорноморських портів, через ускладненою можливістю експорту зерна морськими шляхами, у нас виникає ситуація із затримкою щодо транзиту вагонів зернових залізничними шляхами і автошляхами через європейські країни, що теж саме впливає на ті обсяги, які, можливо, пройшли транзитом через країни Європи і були спрямовані до потенційно зацікавлених покупців у нашому зерні, зокрема, це країни Африки і Азії. Але все ж таки, незважаючи на цю ситуацію, закупівля зерна проводиться в нас в області, і експорт зерна теж саме відбувається. Те, що стосується зберігання зерна цього врожаю, то у нас наразі відсутній дефіцит потужностей по зберіганню. Незважаючи на те, що ми маємо і врожай цього року, який перевищує 1 мільйон тонн, незважаючи на те, що на початок маркетингового року у нас перехідні залишки зерна теж саме перевищували 1 мільйон тонн, у нас на сьогодні 20 підприємств, які займаються складським господарством, надають послуги по доробці та зберіганню зерна. Потужності в їхній наявності перевищують 2 мільйони тонн, тобто вони розглядають варіанти і отримання зерна, доведення його до якісних показників згідно діючих стандартів, і теж саме надають послуги щодо тривалого зберігання цих видів зерна. За словами Олександра Маслака, в Україні присутня певна тенденція до зниження рівня закупівельних цін впродовж цього маркетингового року, який розпочався на початку липня. За цей період ціни в області скоротилися на 15-20%, і безумовно тенденція продовжується і цього тижня. Зокрема, скорочення цін відбувається в зернотрейдерів, які закуповують як продовольчу, так і фуражну групу культур.
Те, що стосується переробних підприємств, які проводять закупівлю продовольчого зерна у нас в області, то ціни в них становлять більш стабільними. Попри те, що Сумська область є прикордонною і поля в 5-кілометровій зоні виведені з обробітку, аграрії Сумщини докладають максимум зусиль, аби забезпечити продовольчу стабільність усієї держави.